Про проблеми доріг не говорить хіба що лінивий. Ось тільки розмовами в більшості випадків все і закінчується. В селі Лиманське Роздільнянського району вуличні магістралі відпрацювали свій ресурс ще років 20 назад. Ями досягають величезних розмірів. Як розповідають місцеві жителі, дорожнє полотно за весь час існування незалежної України жодного разу не піддавалося капремонту. Где-то было 80-й год, когда ее построили, делали асфальт. Перед уходом в армию приехал я, она еще грузины тут стелили асфальт. Розбиті дороги автомобілісти вже сприймають як даність. Місцеві водії – постійні клієнти ремонтних майстерень. Все детали ломаются, естественно, в частности по ходовой. Ну, так как, допустим, я молодой, так езжу так по-быстренькому, стараюсь всегда, сами понимаете. У меня ходовая раз в 2 месяца меняется полностью. Когда я жил в Одессе, к примеру, там несколько лет, я на этой машине за 2 года я не менял вообще ничего. Приехал сюда, тут же поменял, через 2 месяца опять все поменял. Від держави жителі Лиманського допомоги вже не чекають. У місцевому бюджеті на проведення ремонтних робіт грошей немає. Сподіваючись на допомогу, люди звернулися до Віталія Саутьонкова, депутата обласної ради від опозиційного блоку. Обратились к нам жители села Лиманское всей громадой, собрали огромное количество подписей. Просто там дорожное полотно находится в ужасающем состоянии, и это приводит и к авариям. Даже иногда скорая помощь не может выехать и доехать до людей, которые ее вызывают. Поэтому, наверное, это те общесоциальные вопросы, которые должны в стране стоять на первом плане. Для ремонту доріг у Лиманському за допомогою Віталія Саутьонкова було закуплено понад 400 тонн щебеню. Цей матеріал використовували для засипання ям на тих вулицях Лиманського, де найбільш інтенсивний рух автомобілів. Это будет лучше, почему? Потому что те ямы, которые действительно убивают, они немножко подсыпятся, то есть выровняются, станут немножко плавнее. Дороги, на жаль, не єдина проблема, з якими стикається Віталій Саутьонков в Одеській області. Школи, дитячі садки, будинки культури, сільські амбулаторії потребують допомоги повсюди. У тому ж Лиманському місцевий будинок культури завдяки допомозі депутата нарешті провели інтернет. Віталій Саутьонков особисто вручив місцевій бібліотеці новий комп'ютер, а аграрному ліцею до випускного подарував багатофункціональний пристрій, що поєднує сканер, принтер і ксерокс. Дуже полезний подарунок.